Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 березня. Сьогодні у випуску. Секретар Сумської міськради відмовився притягати себе до дисциплінарної відповідальності. Впустив додому незнайомку і втратив гроші. На 100 тисяч ошукали пенсіонера у Сумах. Кубок героїв АТО. У Сумах збирають команду атовців для участі у всеукраїнських змаганнях з футболу. Секретар Сумської міської ради відмовився притягати себе до дисциплінарної відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією. Андрій Баранов, який вів засідання сесії, не включив питання до порядку денного, як того вимагала частина депутатського корпусу. Мер на лікуванні, тож сесію відкриває секретар Сумської міської ради. Фракція «За Україну» просить виключити з порядку денного питання змін до складу виконкому. Головуючий виносити пропозиції на голосування відмовляється. Депутати, які зараз вносять цю пропозицію, на Погоджувальній раді не були. Їх це питання не цікавило. Не було внесено жодної пропозиції на етапі підготовки. Тепер зараз, коли вже питання все підготовлено, ви зараз його чомусь одним рішенням намагаєтесь зняти це питання. Ще одна пропозиція фракції – притягнення секретаря міськради до дисциплінарної відповідальності. Андрій Баранов також її відхиляє. Даний проєкт рішення завізований, пройшов комісії, оприлюднений, підписаний міського голови, але він не хоче вносити питання вашого корупційного. Ось вам мій проєкт рішення, прошу поставити його на голосування. Відповідайте за свої вчинки, а інші будуть відповідати за свої. Депутати, притягти посадовців мерії до дисциплінарної відповідальності депутати вимагали і під час оголошення своїх запитів. Мій запит стосується, по-перше, проведення перевірки службової стосовно достовірності наданої інформації на депутатську комісію. І ця інформація вплинула безпосередньо на прийняття рішення. І якщо дані факти підтверджуються в результаті, то притягнути до дисциплінарної відповідальності начальника відділу логістики. У фракції «Солідарність» претензії і до очільника департаменту інфраструктури, який, переконані, грубо порушує бюджетне законодавство і саботує роботу КП «Центр догляду за тваринами». Прошу застосувати заходи дисциплінарного стягнення з боку міського голови міста Суми до директора департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради Яременка та зобов'язати негайно перерахувати кошти в сумі 400 тисяч гривень з рахунків департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради на рахунок комунального підприємства «Центру догляду за тваринами». Ольга Фірсова пропонує змінити склад ради голів квартальних комітетів при міському голові. Мовляв, там не представлені усі територіальні райони приватного сектору. Просить надати слово присутньому залі головам квартальних комітетів. Андрій Баранов відмовляється. Мені здається, зараз не потрібно взагалі надавати нікому слово. Ви, як представник, все озвучили. Ви самі порушуєте регламент і ви базар робите самі. Надайте слово представникам. Дякую, Ольга Васильівна, за те, що ви дали мені оцінку. Питання матеріального заохочення голів квартальних комітетів розглядається одним із перших. Було 300-500 гривень, становиться 500-800 гривень. Різниця в матеріальному заохоченні голів квартальних комітетів складає те, кількістю, обусловлена кількістю мешканців в кварталі. Чим більша кількість мешканців, тим більше матеріальне заохочення. Те, як департамент інфраструктури працює з квартальними комітетами, не подобається і опозиції. Я пропоную, що не потрібно розподіляти кошти між квартальними, а, як мені здається, краще буде, якщо ми квартальним надамо однакову кількість цих будинків. Якщо квартальна там 200, ну я розумію, що є, там може не буде хватати. Ну я як депутат повинен знати, скільки отримає квартальні коштів. Значить, додавайте будинків, я там знаю. Квартальні – це така специфічна група людей, яка, повірте нам, взорве нас і знизу так, що, Григорій Іванович, спочатку нас взорвуть, а потім вас.
Після дискусії депутати голосують за підвищення виплат квартальним. Потім вносять зміни до міського кошторису. Йдеться про розподіл вільного залишку минулорічного бюджету. Обранці дали дозвіл на проекти землеустрою та надання ділянок у власність учасникам АТО. І послухали звіт директора департаменту інфраструктури, але оцінку його роботі поставити не змогли. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТІВІ. Додаткові гроші є у кожній громаді. Треба лише їх побачити. В Сумській райдержадміністрації зібралися голови сільських рад районів, аби навчитися раціонально використовувати ресурси громади задля успіху території. Учасники великої наради – голови сільрад і керівники Сумського, Білопільського, Лебединського і Краснопільського районів. Ключове завдання – навчити керівників і жителів громад прагматичності. Вони мають оцінювати свою територію як потенційне джерело додаткових коштів за рахунок ще невикористаних місцевих ресурсів. Це землі промислові і сільгосппризначення, лісові масиви, ставки, виробництво екологічних продуктів, народних промислів, історичні особливості. Раціональне використання ресурсів громади – основа успішної території, я думаю, і цією назвою все сказано. Ми потребуємо рішучих дій, тому що все, про що я зараз говорю, це основа наповнення місцевих бюджетів. Я хотів почути, знову ж таки, відповіді від вас, що потрібно зробити на рівні обласної влади, які нові цільові програми треба прийняти, або внести зміни до вже існуючих, чому вони не діють. Головні надходження до місцевих бюджетів – це відрахування із зарплат і плата за оренду землі. Однак із зайнятістю в селах поки що складно. А ефективно розпоряджатись землями та іншими ресурсами територій ще треба вчитись. Невитрубаних, неспадкованих паїв у нас в області більше 100 тисяч гектарів. Якщо землі промисловості, це аукціони проводить лише ОДА. І ми вже є у нас приклади, коли ми починали 700 тисяч земельна ділянка в 3 гектара, в оренду пішло за 2 мільйони 700 тисяч гривень сплати в рік. Є приклади позитивні. Коли ставки піднімаються там, з тисячі до 5 тисяч оренди в рік тому. Керівник департаменту екології закликає активніше працювати з орендою землі. Навчає учасників наради сучасним фішкам розвитку територій. Рибництво, бджільництво, промислове вирощування лісових грибів і ягід – це те, що вже успішно культивують в інших регіонах. Якщо ж мова про інвестиції і промисловий розвиток, то тут найбільшою проблемою для громад і навіть районів є відсутність містобудівної документації. Дуже багато виникає конфліктних ситуацій між громадськістю, між бізнесом, між інвесторами. І тому саме залучення громадськості під час розробки містобудівної документації допомагає уникнути цих конфліктів. Де отримувати додаткові гроші для розвитку – поки що для багатьох велике питання. Але саме життя змусить сільських голів навчитись бути ефективними менеджерами, говорять у Сумському районі. Ці питання не раз, не два, не десять вже підіймались. Там, де керівники готові до розмови, вони працюють. Але помаленьку, я думаю, дійде і до останніх сільських рад. І особливо останніх, я маю на увазі, там, де сільські голови тільки поговорити, а палець об палець не б'є. Вони сьогодні вже стали багато прямим тормозом громад сільських, хоч їх людей вибрали. Вони отримали повноваження в розрізі використання також природних ресурсів. Але багато з них не розуміють до кінця, як можна ефективно їх використовувати, як залучати додаткових інвесторів, які сьогодні є люди, які готові вкладати кошти в Сумський район, в тому числі і не тільки в Сумський район, а в цілому в області. Але потрібно розуміти механізми, як виділяти ці землі під будівництво тих же нових заводів. Сьогодні ми бачимо, як Ложов забудує там третій завод. І є такі представники сьогодні європейського бізнесу, які готові вкладати кошти. Але вони приходять, і коли вони приходять, ми повинні щось їм запропонувати. Також голови ОТГ повинні пропонувати чіткі умови того, як вони можуть знайти. Що є в зоні відповідальності сьогодні об'єднаних територіальних громад? Це саме вони повинні предоставити. У нас є ось такі ділянки земельні. Тоді ми зможемо чітко розмовляти з людьми, які готові інвестувати в територію, отримувати додаткові робочі місця, додаткове ПДФО, що є основним податком, який наповнює сьогодні бюджет об'єднаних територіальних громад, і розвивати ці території. Сумська обласна рада і адміністрація, створюючи галузеві програми регіонального розвитку, теж збираються активізувати свою діяльність у напрямі ефективності використання ресурсів. Ми повинні допомагати. Діло в тому, що от я ж їжу по ОТГ і смотрю, там, де дійсно є сильний руководитель, розуміє, що він робить, там є результати. Я буду пропонувати губернатору для того, щоб ми по району зробили б відповідально від адміністрації, від ради, для того, щоб ті питання, які ми можемо вирішити на своєму рівні без Києва, повинні люди до нас звертатися, і ми повинні їх вирішити.
Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. Щодві години від нього помирає один українець, а за рік – 4 тисячі. В обласній раді провели нараду з питань туберкульозу. Участь у ній взяв народний депутат України Олексій Кириченко, який не один рік займається проблемами хворих на туберкульоз. Крім того, народний обранець відвідав Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги. Подробиці у наступному сюжеті. На знак солідарності з хворими на сухоти – учасники наради із білими ромашками на одязі. 1800 людей в області хворіє на активну форму туберкульозу. 2500 мають недух, але не заражають інших. Чи не єдиним методом діагностики в Україні лишається флюорографічне обстеження? Ми знаємо, що флюорографія – це дуже неточний метод, який дозволяє виявити вже глибоко зашедші форми туберкульозу. Каждый выявленный случай туберкулеза с помощью флюорографии стоит 5,5 тысяч евро. Это мегадорогой методика. Поэтому есть более простая методика, когда мы проводим анкетирование, выявляем пул, и в этом пуле пытаемся проводить специальные исследования. Ситуація з туберкульозом є складною для всієї держави, проте Сумщина має, що відповісти хворобі. Наша область – перша в Україні, яка запровадила таку новинку, як лікування через скайп-зв'язок. Чому це вигідно? Це заощаджує їх доїзд до лікувального закладу щодня приймати препарати. І друге, немає контакту хворої людини, і в тому числі в громадському транспорті. Керівники районів висловили думку про те, що вони готові і в тому числі для кабінетів сімейних лікарів купити комп'ютерне обладнання для того, щоб цей відеодот запроваджувати і в районах. Ще одне нововведення. Наприкінці минулого року в області запрацювала державна установа «Центр громадського здоров'я». Вона не лікує, вона кошти глобального фонду акумулює у себе, а потім, проводячи відповідні конкурси по процедурі Прозора, продає послугу громадським організаціям. Дуже добре, що обласна рада і обласна облдержадміністрація ввели нові механізми. Зараз ми говоримо, що область зробила державне підприємство «Центр громадського здоров'я», який гроші бюджета и областной рады, и бюджета страны сможет перераспределить напрямую участковым врачам, участковым медсестрам, которые будут на первичке лечить неосложненные формы туберкулеза. И также часть денег они смогут перераспределить на гражданские организации, которые будут работать с социально опасными категориями населения. Під час наради уклали резолюцію, в якій йдеться, зокрема, про перехід на амбулаторне лікування і продовження роботи з глобальним фондом. В рамках свого візиту на Сумщину нардеп, який є членом Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я, відвідав Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги. У нас була давня мечта, дискусія з Сергієм Павловичем о тому, що потрібно зробити апаратний комплекс такий, як центральна диспетчерська скорої допомоги, яка має накрити своїм зонтиком всю Сумську область. Благодаря, в тому числі, усилиям облдержадміністрації, вона заработала вже півтора года як. Зараз дуже важливо, що ми можемо достовірно отримати інформацію о том, когда произошел вызов скорой помощи и в течение какого времени машина скорой помощи приехала на вызов. Нардеп від радикальної партії Олега Ляшка вивчає документи і знайомиться з діяльністю центру. У них є навіть такі дефіцитні препарати, як препарати для тромболізисної терапії. Плюс бюджет обласної ради заложив достатньо кількість грошей для того, щоб купити стенти і простентувати цих пацієнтів. І це дуже велика удача. От цих препаратів, к сожалению, недостатньо. Їх достатньо для жителів, допустим, міста Сум, а недостатньо для жителів Сумського району. Тому я зараз прошу представників обласної ради Сумської і обласної облдержадміністрації о тому, щоб вони знайшли консенсус і закупили цей препарат в достатньому кількості. Проблеми у сфері охорони здоров'я для представників радикальної партії були і лишаються одним із пріоритетних. Олексій Кириченко, перебуваючи в місті Ромни, анонсував встановлення двох модульних мобільних амбулаторій, на які вже виділені кошти з державного бюджету. Депутат планує надалі тримати руку на пульсі нагальних проблем медицини. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Оздоровлення ветеранів коштом народного депутата. Двоє членів міської ветеранської організації і один учасник АТО вже відпочивають в одному із санаторіїв Сумщини за рахунок нардепа. Хто зможе стати учасником такого благодійного проєкту – дивіться далі.
У столичному українському домі проходить всеукраїнський форум ветеранів Збройних сил та правоохоронних органів. Низька пенсія після років відданої служби – головне питання, що обурює мільйон військових пенсіонерів. Народні депутати України Олександр Сугоняко і Сергій Каплін говорять, починаємо велику пенсійну революцію, бо низька пенсія – проблема 99% українських пенсіонерів. Я дитина війни. Да. Я маю 40 лет стажа трудового, а получила пенсию 1200 в свое время. Это сейчас мне сделали пересчет. Не добавили, сделали пересчет, потому что была неправильно начислена пенсия. 22 года я получала пенсию неправильно. Попри скрутну фінансову ситуацію, пані Світлана та її тезка – активні члени міської ветеранської організації і волонтерського руху. Ми їздили в Краматорськ. В 2014 году возили гуманитарку. Только Краматорск освободили, и не было ни воды, ни газа, и ни еды, ничего. Мы возили там и теплые вещи, и медикаменты, и овощи. Як і кожен українець, про мир у державі мріє доброволець Олексій Родін. В зоні АТО він служив понад рік і тепер прибув на лікування. Добровольцем, ну, я служив в рядах 92-ї бригади. Мені предложили з центру АТО пройти реабілітацію, я і согласився. Подарувати санаторно-курортну реабілітацію саме з цією метою народний депутат України Олександр Сугоняко запросив трьох народних героїв до свого офісу. Це вам спасибо за те, що ви будували цю країну, що ви, так би мовити, як Олексій, захищали цю країну. От. І, на жаль, що ця країна не може віддати належне. Пенсіонерам будемо робити все можливе, щоб все ж таки були і достойні пенсії, і достойне реагування, і опіка з боку держави. Народний обранець пояснює, оздоровлення ветеранів і учасників АТО проходить в одному з санаторіїв Лебединського району. А путівки придбані за кошти благодійного фонду, який наповнюється відрахуваннями з його депутатської зарплати. Коли почалась робота Верховної Ради, то там був певний один рівень зарплату депутатів – 6 тисяч, да, це саме. Потім депутати ж себе любимих, так би мовити, не забули, і підняли майже в 4 рази заробітну плату собі. Ми ж тоді принципово з Капліним голосували проти цього рішення. Оце підвищення, за моєю заявою, перераховується у цей благодійний фонд. Благодійний фонд, який був створений для того, щоб допомагати ветеранам АТО, пенсіонерам, ветеранам Збройних сил, ветеранам МВС, ветеранам праці. У міській ветеранській організації раді такому рішенню нардепа. Коли ми узнали, що є такий фонд, який створений з допомогою народного депутату, то виникло питання, щоб все ж таки надати допомогу ветеранам, які, відпрацювавши все своє життя, мають дуже мізерні пенсії. От. Голова фонду відкликнувся на наше прохання, і було вирішено, що перший заїзд – це буде 3 особи, 2 чоловіка – це буде ветерани ветеранської організації, а один буде – це ветеран АТО. За такою схемою цілком безкоштовно зможуть оздоровитись протягом 14 днів усі члени ветеранської організації і бійці з міської спілки ветеранів АТО. Как награду нам со Светланой Дмитриевной дали эту путевку. И я, конечно, очень благодарна. С нашей пенсией мы бы не купили с ней эти путевки. Тетяна Полозова, Валерий Коваленко, АТВ. Граната у центрі Шостки. Про небезпечну знахідку на вулиці повідомив місцевий житель. Правоохоронці зупинили рух транспорту на небезпечній ділянці. Гранату РГД-5 перехожий помітив по вулиці Миру у Шостці. Негайно зателефонував до поліції. На місце події виїхала і працювала слідчо-оперативна група, також вибухотехнічна служба головного управління Нацполіції в Сумській області. Спеціалісти, які оглянули знахідку, дійшли висновку, що це корпус бойової гранати, але без запалу для підриву. Дану подію в поліції зареєструвала. Наразі проводиться перевірка. Небезпеки знахідка не становила, втім поліція вдячна жителю Шостки за пильність. Правоохоронці наголошують, за подібних обставин не слід чіпати та пересувати предмети. На 100 тисяч ошукали пенсіонера у Сумах. Невідома жінка назвалась працівником пенсійного фонду і запропонувала йому обміняти купюри в рамках грошової реформи. У державі триває грошова реформа, тож старі банкноти слід обміняти на нові. Назвавшись працівником пенсійного фонду, із такою пропозицією до 71-річного сумчанина звернулася незнайома жінка. Чоловік показав заощадження, а коли відволікся, гостя зникла, прихопивши з собою понад 100 тисяч гривень.
Вона взяла ті гроші, то положила під матрас. І ми пішли сюди опять у кухню. Вона мені пише заяву, прошу там щось, вас обміняти мені чи якось так 500 і 200 гривень в сумі, скільки у вас там? Так, кажу, 1060. 60 тисяч гривень і 2200 американських, як вона каже, доларів. Ну я все ж прийшов, а вона тут то стояла, а потім же ж, навірно, вона якось одійшла, що я не знаю, коли вона ті гроші спіла забрати. Чоловік одразу зателефонував до поліції. За допомогою до громадян звертаються поліцейські Сумського відділу поліції, які розшукують зловмисницю. Зріст підозрюваної жінки близько 160 см, слов'янської зовнішності, розмовляє українською мовою та носить окуляри. Була одягнена переважно в чорне і сіру шапку на голові. При собі мала сумку чорного кольору. Всім, кому відома будь-яка інформація про цю жінку, телефонуйте на цілодобову безкоштовну лінію служби 102. За фактом крадіжки відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці вкотре звертаються до жителів обласного центру з проханням не впускати до своїх осель сторонніх осіб. За матеріалом обласного управління Нацполіції АТВ. «31 березня стартує новий сезон відкритого чемпіонату з футболу Ліги учасників антитерористичної операції на Кубок героїв АТО. Сумщина теж готується представити свою команду. Для відбору кращих футболістів-атовців на базі футбольного центру «Барса» провели пробні тренування. Четвертий сезон Всеукраїнської футбольної ліги атовців на Кубок героїв АТО збирає понад 1500 учасників бойових дій. Команди формують прикордонники, поліція, СБУ, фіскальна служба, Збройні сили і Нацгвардія. У Сумах до збірної запросили всіх бажаючих бійців. Відбір був такий, що ти повинен був безпосередньо приймати участь в антитерористичній операції. Рівень, скажу, у нас тут є такі, які вже і на області в нас гуляють хлопці, які аматори футболу. Ціль наших тренувань – досягти успіхів і перемогти. Більшість претендентів – військовослужбовці 27-ї окремої реактивної артилерійської бригади. Хто працює, що в поліції, хто служить в армії, хто по контракту. Тому на виїзд поїдуть не всі. Ну, а на виїзд будуть їздити чоловік 17, 16, 18. Ну, поки тільки знайомимося. Ви ж бачите, після кожної передачі кожен має назвати своє ім'я. Тому деякі не знають друг друга. Попри холодну погоду, спортсмени викладаються наповну, щоб спробувати власні сили і зайняти місце в команді. Ребята, ну, стараються і, зрозуміло, що чуть-чуть подустали. Ну, впечатлення, звісно, огромне і дуже подобається. І думаю, що в дальнейшому ми будемо тільки збиратися все більше і більше, тренуватися і отримувати все більше удовольствия. Хочеш потрапити до команди? Так, звичайно. Турнір є частиною всеукраїнської програми психологічної та фізичної реабілітації учасників АТО. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.